Знову ми отримали черговий вантаж від друзів із Америки. Це три величезних палети, які ми зараз почали відкривати. Ось цього такі памперси, перчатки, вологоповлинаючі пелюшки. Ось такі пелюшки. Круто. Для збору аналізів, для збору крові, коробки. Купа медичних наборів дуже крутих. Це ми маємо гігієну жіночу. Це защитні екрани. Це в нас трошечки речей приїхало. Так, ці коробки зараз будемо відкривати ще. І тут купа всього класного для наших медиків, які рятують життя наших систем, дуже класні, рятують життя наших хлопчиків. Ось такі потужні набори. Ось розчини є, які дуже нам потрібні. Також жіноча гігієна. І далі зараз буду ще відкривати ось ці три залишки палетів, бо це дуже великий вантаж. Дуже вдячні. Зараз відкрию все, покажу, що там в коробочках.